Більше ніж сотню разів залучали пошукових собак рятувальники на Одещині з 2009 року. Тварини за цей час встигли знайти 20 людей. Як повідомили в управлінні Держслужби з надзвичайних ситуацій, в 3-му кінологічному відділенні працюють 4 собаки. Один спеціалізується на природному середовищі, другий – на обваленнях та зсувах ґрунту, а третій та четвертий відпрацьовують пошук людей за запахом та слідом. Залучаємося за необхідністю, за вказівкою начальника центру, а також, ну, його вказівка приходить, там може прийти по просьбі сотрудників поліції, якщо вони нуждаються в нашій допомозі. Ну, це в основному слідова робота.